Так, два слова інтерв'ю наших асів, саме лучше. Спільнота Ефата, реколекції на лижах. Так. Перший раз в історії, але не останній. Так, хто б міг подумати, що можуть бути реколекції на лижах з конференцією, з усіма. Як ви думаєте? Все зараз, отець, їдемо, отець паралельно розповідає щось. Навіть хочу признати, що вже сповідь була в повітрі. Щось схоже з діями Наполеона, який міг робити декілька речей одночасно. Це ви про себе. Реколекції на лежах, виновники торжества, Павлік. Це наш головний замішатель. А вас увійдя, так? Так. Давайте, я знаю, ви вже нас не раз змогли. Так, тепер наші на підйомниці. Номер 17. Немає. Ми маємо нагору, як ми другу повели. Та ні, хай падай. Да. Так, відразу фоток нароб. Так, це в нас підйомники, це в нас хлопчики наші. Так, ну фотку ще робимо, бо во время відіка фотка теж є. Так. Для нас люба горка на лиці червоніми. Решта цвіт по цвіту. Товаришу нету. Ой, ще раз. Так, що ви там, як там з нашого стола до вашого? Дуже добре. Пити хочете? О, бачите? У мене пляшка є трошки. Пляшка, це для конкретно свяченої води. Це ще пляшкою. Все найкращого всім. Дай Боже здоров'ячко. До наступної зустрічі.